у парку Шевченка відбувається святкування, імпровізоване святкування, як і імпровізований наш великий виступ, невеличкий концерт. Отже, усім, друзі, ми зичимо гарного настрою, прекрасного настрою, гарного відпочинку, пережити цю спеку. Ну, а легше пережити, звичайно, маючи гарний настрій, з гарною українською піснею, з гарною українською музикою. Отже, з превеликою приємністю я знову і знову представляю вам наш творчий колектив. Друзі, гарний настрій сьогодні тут у парку Шевченка для вас створює естрадний оркестр Головного управління Національної поліції України в Хмельницькій області. Диригент, старший лейтенант Володимир Сидорчук. Святкуючи День Національної поліції, тут у парку Шевченка представлені головні підрозділи Головного управління Національної поліції України в Хмельницькій області, нашу солістку, старшого сержанта поліції Ольгу Ковальчук.
Цвітає калина, зеленіє верба. Моя пісня прилине і злітає журба. Знов калина чарує наші сонячні дні. Знов дівчина дарує своє серце тобі. А верба набирає водою, наша пісня, наша доля, хай завжди.